Настільки серйозна фірма в Рівному, яка фонтанчики для нас робила, що з Рівного вони приїхали зразу на Зелену. Ніхто навіть ящики не розпаковував. Наклейки на них ліпили вже на території водоканалу. А, ну ще на ящиках якісь дивні надписи. Але то давньоруське письмо. В Рівному всі його знають, крім хейтерів. Це допис львівського громадського активіста у Фейсбук. Крім нього, у поле нашого зору також потрапив і ось цей документ. У ньому бачимо, що собівартість одного такого китайського фонтану у середньому – $1000. А тепер порахуємо – $4200 – сума, яку назвала рівненська компанія, і $1000 – справжня ціна. Тобто на 5 фонтанах хтось заробив у середньому $16000. А це приблизно 450 000 гривень. Такі гроші беруться для відмивання коштів на вибори. Тут премії посадовцям. Найчастіше, ну, з кулуарів так говорять, що ж вони всі не залишають собі ці премії, а вони віддають їх на вибори. Тому кількість витрат, які йдуть там на премії, на фонтанчики, на всяку інші бздури, перед виборами різко зростає. І що ми маємо? Ми маємо питні фонтанчики і відмиті гроші. Тобто є питання стратегічного його мислення, питання пріоритетності і орієнтації на людину. Тобто, якщо що з тих фонтанчиків отримав пересічний громадянин Львова. А якщо цих аргументів вам ще замало, то ловіть останні, так би мовити, на десертик. Те, що ви зараз бачите на своїх екранах, це схема логістичних перевезень питних фонтанів з Китаю до України. Бачимо, що з Китаю товар відправили 17 липня, а прибув він до України 22 липня в аеропорт Бориспіль. А вже 25-го оглядаємо звіт зі Львова від рівненської компанії про те, що фонтанчики вже у їхніх руках. Тільки от чомусь їх вперше дістають із китайських коробок прямісінько у дворі Львівводоканалу. І там же на місці приклеюють фірмові наліпки. Може, тому за таку оперативність і швидкість компанії зверху доплатили 450 тисяч? До того ж, закупити питні фонтани Львівводоканал планував ще у травні. І не за 600 тисяч гривень, а за 450. Щоправда, їх тоді мало бути 4 замість 5. Тільки от певно не судилося. Бо на конкурс подався лише один учасник, через що аукціон провалився. А вже у червні тендер поновили. І тут учасники з'явилися, а сума стала більша – аж 735 тисяч гривень. І перемогу у ньому виборола ФОП «Балєвська» Людмила Олексіївна із Рівного, яка, до речі, була тим самим єдиним учасником на попередній держзакупівлі, що не відбулася. А от, бодай, найменшої згадки про компанію-постачальника «Джерело здоров'я» немає ніде. Якщо там вказано про те, що вимоги є такі, що достатньо ФОПа з 3 працівниками, от, і навіть без кваліфікаційного сертифіката, то, ну, він може перемогти. Очевидно, що якщо мова йде про те, що та людина, конкретно цей суб'єкт підприємницької діяльності, брав участь в одних закупівлях і не переміг через те, що більше ніхто не подавався, в наступних переміг, то тут мова йде про те, що, напевно, з ним були перемовини якісь до цього. До того ж, і деякі учасники закупівлі не зрозуміли ходу дій Львівводоканалу. Львівводоканал розділяє процедуру закупівлі на 3 і необґрунтовано збільшує ціну закупівлі на 280 тисяч гривень до 750 тисяч гривень, не збільшивши при цьому кількості одиниць закупівлі та специфікацію. Після всіх маніпулятивних дій, проведених Львівводоканалом, призначений тендер ми виграли, запропонувавши кращу ціну та додаткову угоду до договору, а саме постачання на один фонтанчик більше, не збільшивши при цьому загальну суму закупівлі. Але дивним чином наша пропозиція була знову відхилена. Закупівлю скасовано повністю, не надавши нам ніякої обґрунтованої відповіді.